Вітаю вас, брати і сестри, друзі, гості, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Заради Нього ми зібралися, про Нього ми тут говоримо. Від Нього очікуємо, що Він змінить наше життя і зробить його кращим. Один з таких інструментів, яким чином Він це робить, це через Слово Боже. Коли Слово Боже проповідується, відбувається така річ, що ми чуємо ідеї, які від Бога, не ті, які часто нам у світі нав'язують. А через це змінюється наше мислення, через це змінюється наше серце, і потім змінюються наші вчинки в житті. Тому давайте зараз уважно прислухаємося до того, що говорить Слово Боже. А для цього нам потрібно буде помолитися, щоб Дух Божий нас учив. Давайте встанемо і помолимось. Господи, Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, дякуємо Тобі за те, що Ти нам його дав. Прошу Тебе, Дух Святий, прийди зараз до нас, у наше серце, сповни нас, наповни нас, як пусту чашу водою живою. Дай нам розуміти Слово Твоє і просимо Тебе, щоб те Слово, яке ми сьогодні говорили, воно до нас промовляло, змінювало наше життя і змінювало наші стосунки з Тобою, і взагалі, щоб ми були більш щасливими через Твоє Слово, через Твою дію в нашому житті. Просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Амінь. Дуже часто у житті можна почути таку фразу, що віра, вона протирічить знанню. Ну, тобто, я або віруючий, тобто сприймаю все за чисту монету, як воно є, або я людина раціональна, та, яка шукає доказів для будь-яких своїх тверджень. Люди дійсно часто так учиняють. Часто бувають такі люди, які кажуть, мені байдуже, що каже мені розум, мені байдуже, що кажуть мені мої знання, факти, дослідження наукові, і однак я буду вірити так, як я хочу. Чому? Тому що я так відчуваю. І, можливо, тому, що так воно і є. Відчуття, і моя інтуїція, і моє, те, як я звик думати, як я від цього відчуваю, добре себе чи погано, воно керує тим, у що я вірю і куди я йду. З іншого боку, дуже поширеним є, коли люди кажуть, що будь-яке твердження не можна сприймати на віру. Будь-яке твердження треба базувати на певних доказах, фактах. І якщо щось не має певних, якщо щось не може довести з допомогою фактів, тоді вже, ну, чесно кажучи, не треба в це вірити. Ну, багато людей зараз кажуть, оскільки Бога довести не можна, то нам не обов'язково треба його відкидати, але принаймні не казати, що він є. Ось коли у нас з'являться факти, що Бог є, тоді ми в нього будемо вірити. А як ви думаєте, Ісус Христос до якої більше схилявся моделі? Це крайні позиції, да? А? Бо Ісус Христос точно знав, що є. Так. Але мені здається, що він більше схилявся до раціональної моделі. Він більше намагався зробити. Тобто, я хочу сьогодні таке твердження сказати, можливо, ви зі мною не погодитесь, можливо, хтось вийде потім, і я, до речі, вас вітаю, щоб ви, і запрошую, щоб після проповіді вийдіть і доведіть свою думку, скажіть, що я не правий. Але мені здається, що Ісус Христос дуже часто повторював, дивіться на факти і робіть висновки. Правда чи ні? Дивіться на факти і робіть висновки. Усе його служіння було, воно кричало, дивіться на факти і робіть висновки. Більше того, коли в Діяннях апостолів кажуть про віруючих у Вірії, іншою мовою, кажеться, що вони були дуже розумні, вони більш розумні були, чим жителі іншого міста. Чому? Тому що вони кожне твердження перевіряли в Священному Писанні і дивилися, чи дійсно воно так. Тобто Біблія дуже часто каже, що
подивіться на факти, подивіться на якісь речі і потім зробіть висновок. А християнам, я думаю, що дуже часто комфортно знаходиться в такій ситуації. Факти нам не потрібні, якісь твердження нам не потрібні, я вже вирішив, у що я буду вірити, і я це сприймати не буду. І якщо Бог хоче, він мене змусить вірити по-іншому, але ніхто інший мене не переконає. От. Це такий вступ до того, що Ісус Христос хоче, щоб ми бачили, щоб ми дивилися на факти і шукали. А зараз я хочу прочитати уривок із Священного Писання, де про це говориться. Євангеліє від святого Івана, 10 глава, з 22 вірша. Ми знаємо, що це Ісус сказав після тої дуже важливої промови, коли Він сказав, що я пастир добрий, і що я прийшов для того, щоб люди мали життя з надлишком, і Він розповів про вівці, які з його двора, з неї, з його двора, і сказав, що Він як пастух каже голосом, і вівці йдуть за ним. Ну, тобто, тим самим Він сказав, що коли я говорю якісь слова, Ісус Христос, всі, хто мої, всі, хто Божі, вони мене слухають, і вони за мною йдуть. А після цього Він уже відбулася ось така розмова з юдеями. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі. Стояла зима. Ну, снігу не було, але я думаю, що снігу не було, але все ж таки було холодно. І Ісус у храмі ходив у Соломонівім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: «Доки ти будеш тримати в невпевненості нас, якщо ти Христос, то відкрито скажи нам». І відповів їм Ісус: «Я був, сказав, та ви не вірите. Та діла, що я чиню їх у імені Святого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви? І на моїх ви бо овець. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть вовік. Повік. І ніхто з них ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець дав їх мені. Він більше за всіх. І вихопити ним хто не може їх з отцевої руки. Я й Отець, ми одне». Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: «Від Отця показав я вам добрих учинків багато. За котре же з тих учинків хочете мене каменувати?» Юдеї йому відказали: «Не за добрий учинок хочемо тебе каменувати, а за Бога незвагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш». Відповів їм Ісус: «Хіба не написано у вашім законі: я сказав, ви боги? Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що я сказав, я син Божий? Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте. А коли чиню, то хоч би ви мені й віри наймете, повірте ділам, щоб пізнали і повірили ви, що Отець в мені, а я в Отці». Тоді знову шукали вони схопити його, але вийшов із рук він. І він знову на той бік Йордану пішов, на те місце, де Іван наперше хрестив. Та й там перебував. І багато до нього підходили та говорили, що хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було. І багато хто вірили в нього там. Ось такий уривочок. Кілька моментів. Ісус звертається до них, і розмова тут ми розуміємо, яка. Чи визнати, що Ісус є Христос, чи ні? Христос, як ми добре знаємо, це той, кого очікували юдеї, що він прийде і буде царем у юдейському царстві, і не тільки у царстві, але й по всій землі. Вони очікували, що з приходом Ісуса Христа ізраїльський народ стане головним народом на землі, що Ісус буде правити усіми цими людьми. Вони й досі цього очікують, до речі. Якщо ви послухаєте ортодоксальних євреїв, вони очікують того часу, коли прийде Месія, стане царем і буде правити всею землею. Решта буде у них підкорена. І вони очікували цього, вони молилися. Уся релігійна практика того часу була направлена на те, щоб прискорювати прихід
Ісуса прихід Христа або Месії єврейської мови. Дехто з них казав, що якби ми усе правильно хоча б один день зробили, Месія б уже зробив, вже прийшов. І вони вважали, що чому не приходить Месія, чому вони досі під римлянами, чому вони досі у злиднях, чому вони досі не головні в цьому світі. Ну, тому що вони не святі, тому що вони неправильно роблять те, що Бог заповідав їм робити. І тоді вони побачили, і вони були збиті з толку. З одного боку, Ісус Христос, з їхньої думки, не виконував те, що було написано в законі. Тобто він чітко показував, що він йде проти того, що для них було святе. Вони вважали, що якщо не виконувати закон, Бог не встановить їх царство, і вони не будуть правити світом. А з іншого боку, він робив багато таких речей, які написані саме про Месію. У Ісаї, у інших пророків дуже багато пишеться, що коли Месія прийде, він буде відкривати очі, ми це бачили. Коли Месія прийде, він буде оздоровлювати, ми це бачили. Коли Месія прийде, він буде чуда робити, нагодує всіх. Тобто він почав робити те, що повинен робити Месія. І у них це не складалося. І тоді вони прийшли і у храм, де відбувалися теологічні розмови, це нормально, храм саме є для теологічних розмов. Вони кажуть: ти Христос чи ні? Скажи нам вже точно. Його відповідь проста: я вже вам казав, що я Христос. Раніше там є там. Але каже: давайте подивимося на докази, на факти. Ви бачили людину, яка була народжена сліпою, а потім вона почала бачити. Ви ж це бачили, це всі бачили, це засвідчили. Це зроблено було так спеціально в суботу, щоб усі звернули на це увагу, щоб усі знали, за що цю людину засуджують. За те, що вона зцілила в суботу. А це розголос пішов по всій країні. Тобто доказ був 100%. Це як науковий дослід, це як лабораторну роботу зробили і записали у щоденнику, що так воно відбулося. Ісус зробив таку лабораторну роботу, дав доказ і сказав: я зробив ось це. І багато інших речей, там зцілювалися люди, там всі ці речі. І, тобто доказів на той час набралося вже досить багато. Питання: якщо є стільки доказів того, що він Христос, що він Месія, чому вони його не сприймали? Чому вони його не сприймали? У Ісуса є пояснення цього. Пояснення у нього таке: тому що вони не від Бога. Тому що вони противники Бога. І це була дуже шокуюча новина для них. Вона була настільки шокуюча. Я думаю, що от коли вони взяли каміння, я думаю, що вони от хотіли вдарити. Знаєш, це часто буває у людей, як коли їм відкривають на щось очі. Коли задівається саме болюче. Тобі, наприклад, там, ти робив, доказував, що ти такий класний, все добре, а потім ти показують на якусь таку прикру помилку, я поки показую, що ти ніхто. І ти відчуваєш, що ти ніхто, що ти ніяк, що твоє життя взагалі нічого не варте. І тобі хочеться взяти і якось ударити цю людину. Не всі це роблять, але багато хто хоче це робити. Ну, то згадайте свій час гніву, коли хтось вам щось сказав, вам хочеться або крикнути, або вдарити, або ще щось зробити. І от ця реакція, коли вони взяли каміння, хотіли його вбити, я не думаю, що це просто теологічний такий випад, що, знаєте, він згідно такого-то пункту закону порушив закон, він назвав себе Богом, тому ми зараз вб'ємо. Я не думаю, що все було так беземоційно і юридично правильно. Це була реакція на те, що він їм сказав. Сказав: ви не мої, ви за мною не йдете, а якщо ви не мої, якщо ви не месійні, якщо ви не Божі, то чиї ви? Ви від диявола. Уявіть собі людину, яка все життя присвятила для того, щоб сподобатися Богу. Щоб робити все правильно, щоб по закону жити. І тут приходить якийсь нахаба і каже: ти нічого не досяг, ти лузер, ти у цьому, ти ніхто. Всі твої потуги, вони нічого не варті.
Твоє життя, воно просто може бути викинуте на смітник, тому що ти нічого не зробив для Бога. І він кидається. Так часто буває і в нашому житті, коли ми будуємо свою вартість у цьому світі, коли ми будуємо те, хто ми є у цьому світі, на підставі якихось вчинків, які ми вважаємо правильними. Хтось правильно все життя вчиться і намагається досягти якогось ступеня, щоб його за цей ступінь поважали. Хтось хоче бути великим бізнесменом і щоб заробити багато грошей, і за цей заробіток його поважали. Хтось хоче бути професіоналом у своїй галузі. І ми всі намагаємося, щоб нас за це поважали. Ми будуємо часто. Якщо ви подивитесь на своє життя, наші зусилля часто на цьому зосереджені, щоб побудувати, щоб ми були варті, щоб ми сказали, що я чогось вартий в цьому світі. І дуже часто ми перед Богом робимо те ж саме. Ми хочемо щось робити, щоб він благословив мене, щоб він глянув, щоб він подивився на мене. І якщо нам раптом в своєму житті ми переживаємо, що все, що ми зробили, воно ніяк не варте, ми починаємо злитися. І тому я їх ні в чому не засуджую. Я думаю, що те, що у них відбулося, це була нормальна реакція людини, які указують на те, що вона робить, нічого не варте. А чому Ісус вважав, що ці люди нічого не варті? З точки зору Бога. У Ісуса був один дуже простий критерій. Він його в попередній главі сказав, і він дуже часто його казав. І на початку Євангелія написано про це. Євангелія від Іоанна. Там написано, що ті, хто його, вони прийняли його, і він дав їм владу бути дітьми Божими. І там написано, що суд Божий полягає в тому, що ті, хто Божий, вони йдуть до Ісуса Христа. А хто не Божий, вони не йдуть до Ісуса Христа, а ховаються, тому що вчинки їх, навіть якщо вони на вигляд дуже-дуже хороші, насправді вони злі. Дуже часто таке буває, що людина робить багато хороших речей, а насправді вона робить зло. Ну, дивіться, чому Ісус у своїй проповіді сказав, що не чиніть, будь ласка, ніякої благодійності так, щоб люди про це знали? Чому? Тому що вчинок, коли ти щось робиш і про це кругом кричиш, який ти класний, ну просто руйнує всю справу. Він каже, чини благодійність або роби якісь добрі справи так, щоб інші люди про це не знали, щоб лише Бог знав про це і він дав тобі нагороду. А чому це так важливо? Тому що він хоче побачити, що ця людина нічого не потребує, що вона не маніпулює думкою інших людей, вона не хоче щоб підкорити. Навіщо люди так роблять? Щоб всі думали, що вона хороша людина, і її слухалися, і врешті, щоб маніпулювати, щоб взяти частину влади собі або уваги і бути важливою людиною. Тобто вона будує своє царство на землі. Бог каже, роби із любові до інших людей, і я тобі це воздам. І тому це дуже-дуже важливий критерій. Хто Ісус у твоєму житті? Для чого ти йдеш для нього? Чи він тебе просто, він тобі просто подобається? Він тебе манить до себе через те, який він є? Чи ти хочеш прийти до нього для того, щоб сказати, який ти класний, або вирішити свої проблеми, або побудувати своє царство? Ісус хоче, щоб вівці йшли за ним, знаєте, щоб ми йшли за ним. Він сказав, а нам настільки сподобалось, щоб ми йдемо за ним і слухаємо його. Оце критерій людини, яка любить Бога. Далі йде розмова про те, хто ж він є. Ісус наполягає, мій отець, я і отець, одне, ми одне, 30 глава. І це їм теж не сподобалось. Чому вони, коли почули, що я і отець одне, їм не сподобалось? Я знов думаю, що це не тільки через теологічні, знаєте, пунктик. Так, людина, яка так сказала, його треба вбити. Це теж емоційна реакція, взяти каміння, ударити. Ісус каже, я Бог,
Його хотіли вбити. Уявіть собі, що ви все життя виконуєте якісь речі для Бога. Щось робите там, наприклад, не знаю, там, не п'єте, або даєте десятину для Бога, або благодійністю займаєтеся, або Біблію читаєте. І ви намагаєтеся, але вам дуже важко уявити, який той Бог. Ви знаєте, що є якийсь Бог, і якось він чинить, і ви знаєте, що у нього вся влада, і що якщо ви будете робити все правильно, вам буде, ну, краще, ніж якщо ви будете робити все погано. І раптом приходить хтось і каже, я Бог, ось такий я, подивись на мене. І ти дивишся на нього і думаєш, слухайте, а він не схожий на того, кому я ці десятину віддавав. Представте, уявіть собі, а він не схожий зовсім, а він зовсім не такий. Він сидить з грішниками, Бог. Він з ними, я не знаю, ну щось п'є, мабуть, вино п'є. Він спілкується з прокаженними, він спілкується з відбросами суспільства, з тими людьми, яких я взагалі вважаю асоціальними елементами, з якими я б ніколи разом не сів, бо вони б тхнуть. А він з ними сидить. І цей Бог не любить тих людей, які роблять усе правильно у церкві, яких я вважав правильними, на яких я рівнявся, а він їх не любить. Ну який це Бог? Ну, він не любить тих людей, які все правильно ходили в церкву, виконували все по писанню, всі ці, і вплоть до одежу, їжу, всі праздники, всі свята, а він до них ставиться найгірше. От подивіться, дослідіть Євангелії, побачите, що кого найбільше картав наш Господь? Правильних людей. Це ж дивно. І ти дивишся і думаєш, ну який це Бог? Мій Бог не такий. І вони не впізнали Бога, тому що вони служили одному Богові, а з'явився Ісус Христос, який для них зовсім не та картинка. Підмінили. Дитинка не підмінена. Цар не настоящий. Насправді, цар не настоящий. Ну, це не справжній цар, це не той, кого ми уявляємо Богом. А він каже, я Бог, і Бог чинить ось так. І вони кажуть, я не сприймаю такого Бога. Питання до нас усіх. Який мій Бог? Де я можу його побачити? Більшість людей у цьому світі винна у порушенні заповіді «Не створи собі кумира». Більшість людей. Чому? Тому що ми творимо собі кумира, ми малюємо собі Бога, ми розповідаємо, як він чинить, як він повинен відповісти на мої релігійні якісь потуги? Як він до мене ставиться? Ми самі за нього відповідаємо, як він буде що робити. Людина, яка каже, що Бог мене не благословить, якщо я накину палити, вона малює іншого Бога. Я не кажу, що я не проповідую гріх тут, але дійсно, ну, Бог же інший. Він же каже, спочатку я тебе змінюю, а потім ти можеш щось робити. Він же не каже, змінись, зроби щось, а потім я буду тебе благословляти. Правда? Він каже, прийдіть до мене всі, хто труждається, всі, хто знесилені, прийдіть, я заспокою вас, візьміть мою справу, ходіть зі мною, будьте зі мною, і я зміню вас. Він каже, ні, це не наш Бог. Так це кумир, а не Бог. Це інший Бог, це чужий Бог. Я можу знати, який Бог, тільки коли я дивлюся на Ісуса Христа. Пам'ятаєте, один з апостолів запитав Ісуса, казав Ісусу, що Ісусе, покажи нам Батька, і нам вже достатньо. Ми вже задоволені, душа наша вже задоволена буде. А він каже, слухай, я з вами 3 роки. Ви мене бачили, а я і Батько одне. І ти кажеш, покажи Батька. Який Бог? Бог такий, як Ісус Христос. Як Бог ставиться до наших якихось життєвих обставин? Так, як Ісус ставився до обставин інших людей.
Коли він простягає руку самарянці, про яку ми казали, це значить, що Бог простягає руку невірній жінці, яка погрязла в гріху, яку суспільство не зневажає, вважає ніким, вважає такою, що її слухати не можна. Так часто, як і ми вважаємо, що жінок слухати не можна. Ми ж правда так слухаємо, часто кажемо. Жінок слухати не можна. Їм слово давати не можна. Мужик завжди прав. І ми так ставимося. А Ісус так не робив. Ісус слухав її. До речі, він довірив їй перший піти і розповісти усім про те, що прийшов Месія. Він не прийшов до цього, до старейшини, до найстаршого мужа у тому селі і не сказав: я прийшов, я тебе зараз теологічно на лопатки поклав, а тепер іди всім розповідай. Ні, він обрав ту, яку не слухали. І Бог тим самим нам всім показує, що він часто обирає людей, яких інші вважають ніким, для того, щоб ці люди щось сказали. Ісус зробив, порушував релігійні якісь установи заради того, щоб людям допомогти. Так? Чому він? У суботу ж не можна було там що робити. А він це робив. Чому? Тому що він вважав, що людина важливіша за скрупульозне виконання законів. Якщо справа йде про життя і смерть людини, для нього це був найперший і головний пріоритет. Він вважав, що це важливо. І ми маємо дивитися на справжнього Бога. А справжній Бог – це лише Ісус Христос. Лише те, як Він відбував, так Бог думає. Не треба ми, знаєте, дуже благословенні з вами люди, тому що ми знаємо, який Бог. Нам треба на нього дивитися, на Ісуса Христа, і говорити: ось такий Бог, отак Бог поступає. І він достатньо нам навів доказів, щоб ми зробили раціональне, нормальне рішення. Щоб це не було щось таке, знаєте, я просто вірю в якогось Бога, він якось мені допоможе. Ні, він довів нам докази, показав свій характер, описав свій характер, задокументував у Євангеліях. Потім привів дуже доброго вченого апостола Павла, який це все пояснив і написав, і сказав, який є Бог. І сказав: ось такий Бог, ось вам книжка, де все доведено, який Бог. Читайте і робіть раціональне рішення на користь Бога. Вони йому закидали, що він богохульствує. Там дуже важливе є. Ти себе робиш Богом. А Ісус міг би сказати в цьому випадку: я не роблю себе Богом. Ні, він міг сказати: я є Бог. Він так не сказав. Але він би міг їм пояснити, що насправді Бог єдин. І він каже: я Бог. Більше того, ви Боги. Це ж цікавий момент, так? Ось дивіться. Хіба не написано в вашому законі: я сказав, ви боги, коли тих, кого він богами назвав, щодо них слово Боже було, а писання не може бути порушене? То тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте: зневажаєш ти Бога через те, що я сказав, я син Божий. Це посилання на Псалом 81.6 чи 82.6, в залежності від різних варіантів Біблії, мої 81.6. Де є пряма фраза: ви боги, сини Всевишнього ви. Це було сказано до людей. Тобто Бог у своєму слові чомусь записав, що люди є богами. Я думаю, що пояснення цьому є дуже просте. Коли Бог створив Адама, він дав йому частину своєї влади. Що повинен був робити Адам? Він повинен бути його образом бути. А що значить бути образом? Це представляти його на цій землі. Тобто Бог передав йому частину повноважень. І таким чином решта тварин там і так далі, все, вони могли розуміти, це і є Бог, це його влада. Тобто ми боги в тому сенсі, що нам передана частина повноважень Бога. Наприклад, визначати, що добре, що погано, засуджувати і картати там, чи якось, чи когось милувати. Це взагалі Боже право,
у цьому світі чинити правосуддя. І коли у цьому псалмі звертався Бог до людей, він казав: ви судді, ви маєте судити як Бог, ви маєте представляти іншим людям Бога, ви на його позиції сидите, ви сидите на його троні і замість мене судите. Але далі він пише: але ви судите погано, тому помрете. Тому це боги, які помруть. В якомусь сенсі так, людина має божественні повноваження, але через гріх вона помре, тому Богу вона не рівна. І він каже: у вашому законі називаються богами, нічого важко поганого, якщо я скажу, що я Бог. Але я вам більше скажу. Він не просто мене призначив судити, як вас призначив. Він мені дав право представляти Бога такий, як він є. Якщо ви хочете, то людина, не, ми всі спотворені образи Божі, а Ісус був справжнім образом Божим. Його задача була прийти, щоб ми на нього подивилися і сказали: ось такий Бог. Ми дуже часто любимо хвалитися тим, що людина – образ Божий. Це значить, у неї є розум, душа і так далі. Ідея полягає не зовсім у цьому. Ідея полягає у тому, що образ Божий – це той, через кого видно, який Бог. Через багатьох із нас видно, який Бог. Часом видно, коли ми в Духом Божим сповнені, коли ми керуємося Його заповідями, коли ми робимо по милості, так як Ісус Христос. Часом видно Бога. А часом видно диявола, коли ми цього не робимо. Так от Ісус у тому сенсі Бог ще, окрім того, що Він дійсно Бог за сутністю, Він ще й представляє іншим людям Бога. Тому, якщо хочеш знати, який є Бог, дивись на Ісуса Христа. Коли Він це все розповів, вони це все зрозуміли. Що далі? Ну, поговорили. Це вони там у храмі поговорили, зробили теологічні якісь висновки. Що далі? А далі приходить вибір. Він каже їм: якщо я роблю те, що від Бога, то визнайте, що я від Бога, і слухайте мене. А якщо я роблю, не роблю те, що від Бога, то так і визнайте, що це не від Бога. Тоді знову шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він. Люди не сприйняли це. Людям такий Бог не треба. Їм треба той Бог, якого вони намалювали. Їм треба кумир, ідол. Він пішов на той, на те, на інше. Написано, що він перейшов річку, він мав від них, мабуть, дуже мало людей в нього вірували. Він втік туди, де був Іоанн, там він був. Люди його зовсім не сприйняли. Але багато хто сприйняв, пішли за ним. Тобто він у черговий раз поділив людей на тих, кому, хто сприймає того, який Бог є, і на тих, хто не сприймає. Вибір так само і сьогодні залишається за кожним з нас. Чи вибираю я свого Бога, якого я собі намалював, чи я вибираю Ісуса Христа, справжнього Бога, для спасіння, для життя, для розвитку? Ми маємо відповісти сьогодні на це запитання. У чому моє спасіння? Якщо я вірую в Ісуса Христа, то я маю прийти до Нього і сказати: Господи, я жив неправильно, покаятися. Господи, будь ласка, прийми мене, стань моїм Господом і Спасителем, я вірю, що Ти справжній Бог. І це перший крок, який треба зробити без цього фундаменту, без прощення Ісуса Христа, без того, щоб змінити своє ставлення до Бога, нічого не може бути. Тому, якщо я всі обличчя тут сьогодні знаю, тому я думаю, що багато з вас це вже зробили. Але я все ж таки скажу, що, можливо, хто буде слухати в Ютубі, чи ще якось, чи колись почує в запису. Якщо сьогодні ти вважаєш, що ти жив неправильно, що ти грішник, скажи: Господи, прости мені мої гріхи, війди в моє серце, стань моїм Господом Спасителем, я приймаю тебе, будь зі мною. Якщо ви хочете після цього помолитися, ось тут підійдіть, сюди ми помолимося. Але з цього обов'язково треба починати, без цього нічого не починається. Спершу треба визнати Ісуса образом Божим, справжнім Богом. Друге, якщо ми визнаємо Ісуса Богом, то ми маємо і в своєму житті порівнювати своє життя з Ним.
Не з уявним Богом. Тобто нам треба розуміти, як би Ісус, колись була така формула, що б зробив Ісус, так? Ну, дещо законнічська така легалістична думка, так. Але був такий рух, коли люди казали, от у цій ситуації я не знаю, що зробити. І ми запитали, а ти задай собі запитання, а що б Ісус зробив у цій ситуації? І матимеш дуже хорошу відповідь і дуже класний такий дороговказ, як правильно чинити. Не скажу, що це найкраща формула для освячення, бо вона може до законництва привести. Але все ж таки, якщо Ісус Бог, то ми маємо дивитися, як Він ставився до бідних, як Він ставився до багатих, як Він ставився до роботи, як Він ставився до відсутності роботи, як Він ставився до благодійності, взагалі, як Він ставився до політики і до всього іншого. Дивитися на нього, як Ісус ставився, це для нас буде дуже важливо, якщо Він Бог. То ми подивимося на Ісуса і скажемо, що Бог до політики ставиться так само, як Ісус Христос ставився до політики. Або Бог до проституток ставиться так само, як Ісус Христос ставився до проституток. Або Бог до релігійних лицемірів точно так ставиться, як Ісус ставився до них, виганяв з храму. Це дороговказ. І ще важливо, що нам треба вибрати Бога не тільки для того, знаєте, для того, щоб нас простили, а також для того, щоб нам показували, куди йти, а ще й для розвитку. Людина така істота, що вона постійно може розвиватися. Я був дуже здивований і приємно вражений статистикою, яка показувала, що люди зараз приблизно на 30 років живуть ще довше, як вони жили ще там 40-50 років назад. Колись чоловік у 45 років вже задумав, що життя закінчилось. А зараз так вже ніхто не думає. Дехто думав, що в 60 все, час вмирати. Зараз так не роблять. Зараз в 60 ще люди часто багато роблять, кудись розвиваються, щось так думають. І статистика показує, що багато хто доживає і до 80, і до 90, і навіть до 100 років. Чому? Ситуація в світі покращилася. Більше їмо, легша праця, менше нещасних випадків і так далі. Тому будь-яка людина, яка сидить в цьому залі, для мене це людина, в якій ще потенціал. До 100 років точно. І кожен з нас може розвиватися. Яким чином розвиватися? Ми маємо брати натхнення від Ісуса Христа. Він каже, це не значить, що завтра не можуть вбити за віру. Правильно? Це не значить, що завтра машина може не переїхати. Але все ж таки я не налаштовувався на те, що от 40 років, 50 років, все, життя закінчилося, більше нічого не буде. Насправді часто це буде лише початок чогось розумного в твоєму житті. Але розвиватися можна, дивлячись на Ісуса Христа. Наприклад, ми пам'ятаємо ту жінку, яку привели у прелюбодіянні, взяту до Ісуса. Що він їй сказав? Я тебе не засуджую, йди і не гріши. То якщо сьогодні ти зробив якийсь гріх, прийшов в церкву, зараз мучить тебе гріх, або ти робиш його вже протягом довгого часу. Для тебе Ісус Христос репрезентує Бога, який каже тобі, слухай, тебе є шанс це виправити. Бери і не гріши. Я тебе допоможу, я буду з тобою поруч, я тебе не засуджую, я даю тобі шанс. Або у тебе Ісус Христос, який каже, що я не залишу тебе і не покину. Якщо ти до цього часу жив і думав, що ти сам, що ти маєш все сам зробити, що ти все буде. У тебе Ісус каже, я пошлю вам Духа Святого, який буде з кожен раз з вами, і ви ніколи не будете сиротами, тобто ви не будете одним. От ми вчора буквально фільм дивилися про Індію. Це дивна річ абсолютно. Кажуть, що 80 тисяч дітей щороку зникає в Індії. 80 тисяч людей, дітей маленьких. От просто зникають. І ніхто не знає навіть, де вони, скільки їх там. І показує вулицю, дитина лежить там на цьому, лежить десяток дітей в підземному переході. І всім байдуже. Лежать собі. А потім вночі прийшли, якісь дядьки їх половили, і що вони там далі з ними робити будуть, ніхто не знає. Оце сирота.
коли він ходить, попав в інше місто, де навіть не говорив тою мовою, на якій люди говорили, щось їм каже, а всі йдуть спокійно, йому байдуже, він один. Він каже, я загубився, я маму потеряв. А їм байдуже, вони йдуть собі на роботу. Він там хотів купити квиток до мами, не знав, куди їхати. А йому просто надавали підзатильник і каже, що ти тут заважаєш, іди живи собі. Отак сирота відчуває себе. Часто так відчуваємо ми себе у цьому світі. Всім байдуже, що я говорю. Всім байдуже, що я планую. Всім байдуже, що я виходжу чи ні. Ти живеш і думаєш, ти один. Начебто і людей багато навколо. Начебто проштовхнутися нема. А ти один. А Ісус сказав, пошлю Духа Святого, щоб вони були сиротами. Він переживає, а якщо Ісус Христос сказав, це Бог переживає за тебе, щоб ти не був один. Щоб ти сказав йому, тато, в мене проблема. Ця історія вчить нас тому, що Бог дав нам дуже багато доказів того, що Бог нас любить. Перший із доказів – це хрест, на якому Ісус Христос був розп'ятий і вмер за наші гріхи, і кров Його омила гріхи, наші провини всі, і ми чисті перед Богом. І зробив Він не тому, що ми щось добре зробили, а тому, що Він тим самим доводить нашу любов. Любов до нас. Це доказ. А потім він записано у Євангелії багато доказів того, що Він є Бог, що Він справді міг чинити такі речі. Це написано в тому числі для нас, що ми вірили, що Він може такі речі робити. І щоб ми сьогодні зробили раціональне рішення на користь Бога. Вірити Йому, довіряти Йому своє життя, шукати у Нього порятунку, шукати у Нього поради, дивитися на Нього як на еталон правильних дій. І взагалі любити Його понад усе. Більше як Україну. Ісуса любити. Він хоче, щоб ми це робили. І від того, як ми зараз, як наше серце резонує з сказаним, буде залежати в тому числі наша небесна участь. Ті, хто сприймуть Ісуса як Бога і прагнутимуть до Нього, і йтимуть до Нього, хай падати, але підніматися і йти однак за Богом, ті його вівці. Він їх не залишить, він з ними буде завжди. А ті, хто скажуть, Бог Богом, а нам треба йти і жити, ті не його вівці. Ісус казав тим людям і нам, оберіть, хто для вас образ Бога, оберіть докази, які я вам кажу, і живіть зі мною, і живіть вічно. Нехай йому буде єдиному слава. Амінь. Давайте помолимось. Господи, я дякую Тобі за день сьогоднішній, за те, що що милість Твоя оновилася сьогодні, за те, що ми можемо з Тобою жити, Ти будеш навчати нас, що Ти будеш завжди нам показувати, який Бог. Дякую Тобі за те, що нам не треба гадати, думати, видумувати Бога, але Ти відкрив нам те, який Він є, як Він ставиться до нас, до кожної людини в цьому світі і чого Він хоче. Дякуємо Тобі за Ісуса Христа і просимо Тебе, щоб Христос в нашому серці ще більше укорінився, щоб любов наша до Нього зростала і щоб ми, Господи, були дійсно благословенні спілкуванням з Тобою. Просимо Тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.